Сергій, Дмитро, я, інші якісь люди, вони все ж таки от волонтери чи все ж таки ухилянти? Хто я? От як ви це відчуваєте? Відчуваю. Це нормально. Бо ви робите ту справу, за яку взялись і зробили її з нуля. Ну, тобто ви не відвернулися, не поїхали за кордон, не сховались десь там в підвалі чи якийсь там далекий куточок нашої країни заїхали. Певне почуття провини за те, що не на фронті, все ж таки є. Що порадити цим відчуттям робити, що порадити робити тим, хто ще не записався до лав якоїсь бригади? Страшно, кожному страшно. Але якщо ти виконуєш дуже, дуже важливу роботу, та, яка підтримує безпосередньо фронт військових, то я думаю, нема чого турбуватись, соромитись. Бо комусь це треба буде робити. А якщо всіх мобілізують, я думаю, підтримки такої не буде. Що порадити, знаєте, ну як першоходу, чи як це правильно назвати? Ну, от якщо людина... Що порадити? Ну, вирішилась самостійно або мобілізували, які вчитись, поради були? Вчитись, ще раз вчитись. Дякувати Богу, що є в кого вчитись. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Будь ласка, дякую вам. Дякую.